Травень 1966 року. Всі вулиці Києва щільно затягнуті червоним радянським полотном. Саме тоді на дах Київського інституту народного господарства таємно пробирається 26-річний хлопець. Він зрізає радянський стяг і піднімає над містом синьо-жовтий прапор. Але найстрашнішим для системи став не він. У центрі полотна була нашита чорна тканина, вирізана зі старої банкноти УНР. Це був тризуб. Вранці весь керівний апарат КДБ піднімуть по тривозі. Десятиліттями влада переконувала, що цього символу не існує. Але всього лише один малюнок викликав у Москви такий тваринний жах, що шукати сміливців будуть аж цілих 9 місяців. Чому імперія з ядерною зброєю так панічно боялася цього знаку? І чому російська пропаганда понад століття вигадує про нього просто найабсурдніші фейки? Щоб зрозуміти справжній масштаб радянської параної навколо нашого герба, достатньо просто відкрити архіви кримінальних справ. У Радянському Союзі за малюнок тризуба на шкільній парті за випадково збережену купюру Української Народної Республіки або просто за знайдений у діда на горищі старий емігрантський значок, людина могла отримати 7, а то й 10 років таборів суворого режиму. Вдумайтеся в ці цифри. За побутове вбивство чи нанесення тяжких тілесних ушкоджень у Радянському кримінальному кодексі нерідко давали менше, ніж за демонстрацію українського герба. Людей відправляли товарними вагонами в Мордовію або на Колиму. Просто за кілька накреслених ліній. Чому? Тому що для московської каральної системи тризуб ніколи не був просто елементом так званої ворожої символіки чи якимось там дрібним хуліганством. Він був персональним вироком усій їхній ідеології, справжньою зброєю масового знищення радянських міфів. Чим ми, власне, тут і на цьому каналі займаємося. Справа в тому, що вся радянська, а сьогодні й сучасна московська пропаганда тримається на одному єдиному фундаментальному міфі. Це міф про колиску трьох братніх народів. І про те, що Росія нібито є єдиною законною спадкоємицею давнього Києва. Без цього міфу Російська імперія перетворюється на звичайний уламок Золотої Орди. І ось тут на історичну сцену виходить наш тризуб. Знак, який заперечує всю цю імперську концепцію одразу на корень. Коли більшовики прийшли до влади і втопили Україну в крові, вони спробували повністю дощенту зачистити нашу історичну пам'ять. З бібліотек масово вилучалися старовинні книги, з підручників безжально викреслювалися будь-які згадки про самостійну княжу символіку давньої Русі, а історикам забороняли досліджувати дану тематику. Радянська влада десятиліттями просто втокмачувала людям в голови думку, що до 1917 року України взагалі не існувало як держава. Їм критично важливо було переконати українців, що ми – це лише якась малоросійська околиця, географічне непорозуміння, якому добрі комуністи нібито подарували державність, штучно створивши УРСР. Цю саму методичку, фактично слово в слово, сьогодні продовжує повторювати російський диктатор. Але, власне, що робити з упертими історичними фактами? Що робити з тим, що за 1000 років до того, як комуністи намалювали свої серп і молот, на київських пагорбах уже вирувало потужне державне життя? Просто уявіть собі весь цей історичний контраст. У той час, коли київські князі карбували власну срібну та золоту монету з тризубом, укладаючи дипломатичні та династичні союзи з наймогутнішими імперіями тогочасної Європи на території сучасної Москви, стояли непролазні ліси та болота. Перші письмові згадки про якісь поселення там з'являються лише через кілька століть після того, як тризуб уже став офіційним державним маркуванням європейської супердержави зі столицею саме в Києві. Ця величезна хронологічна прірва – це саме те, що найбільше лякає російських імперців.
Тризуб прямо і безкомпромісно вказує, ми не маємо спільного коріння з Росією. Ми розвивалися як частина європейської цивілізації, поки вони лише формувалися під впливом східних деспотій. Для Комітету державної безпеки це була не просто академічна суперечка якихось там істориків. Це була пряма екзистенційна загроза розвалу цієї їхньої недоімперії. Якщо пересічний радянський громадянин несподівано дізнається, що його республіка має власний, могутній, тисячолітній герб, він більше ніколи не повірить у якусь там казку про штучне утворення України. З цього моменту людина починає ставити логічні запитання. Вона починає цікавитися своїм справжнім корінням. А незручні запитання в умовах тоталітарної держави – це завжди перший крок до революції. Знання власної історії робило українців абсолютно непідконтрольними для Москви. Розуміючи, що фізично стерти всі згадки про герб, звичайно, що неможливо, адже він залишався на тисячах схованих у землі давніх монетах та на цеглі наших всіх стародавніх храмів. Радянська система запустила абсолютно інший механізм. Вони почали масовану психологічну операцію з демонізації символу. Протягом усього періоду існування СРСР тризуб таврували виключно як петлюрівський, бандерівський або буржуазно-націоналістичний знак. Ця пропаганда мала працювати на рівні безумовних рефлексів. Державна машина намагалася викликати у звичайної людини фізіологічний страх і огиду при одному лише погляді на ці геометричні лінії. Через кіно, літературу, через газетні карикатури та школи людям навіювали, якщо ти бачиш тризуб, ти повинен думати про зрадників і про розстрільні статті. КДБ буквально дресирувало суспільство боятися свого ж національного коду. Радянські ідеологи робили все можливе, щоб українець сам добровільно відмовився від свого минулого зі страху перед репресіями. Але навіть ці безпрецедентні репресії та тотальна цензура не давали 100% результату. Люди продовжували пошепки передавати історію з покоління в покоління. І коли каральна машина усвідомила, що самого лише страху вже є недостатньо, вона перейшла до плану Б. СРСР вирішив не просто заборонити тризуб, а остаточно принизити і спотворити його сакральне значення за допомогою неймовірно абсурдних псевдонаукових фейків, які, на жаль, досі продовжують жити в нашому інформаційному просторі. Але знищити символ фізично, стерти його з давніх монет чи кам'яних мурів виявилося неможливо. Тому радянська машина застосувала куди підступнішу зброю. Вони вирішили повністю знецінити його зміст. Ви коли-небудь чули твердження, що тризуб – це не український символ, а так звана хозарська тамга? Або що це примітивне зображення селянських вил чи пастушого знака, яким колись таврували худобу? Зупиніться на секунду і просто вдумайтеся у цей відвертий абсурд. Радянські історики в закритих кабінетах отримували прямі партійні завдання – вигадати будь-яку, навіть найбезглуздішу версію походження герба, аби тільки назавжди прибрати звідти тяглість української держави. Нам десятиліттями нав'язували байки про тамгу якусь, хозарів чи якихось там візантійців, просто про що завгодно, тільки не про те, що це величний родовий знак київських князів. І контраст тут просто разючий. Поки Москва витрачала шалені ресурси на очорнення нашого тисячолітнього тризуба, що вона вигадала для ОРСР? Абсолютно штучне, серпасто, молоткасте колосся. Скопійоване для всіх просто підряд. Без взагалі жодної краплі живої історії. Вони створили мертвий герб для свого брехливого імперського міфу. Але чому комуністи так панічно боялися саме давнього коріння нашого символу? Щоб це зрозуміти, нам треба перенестися з вами на 1000 років назад. Полетіли. Перенесемося в 10 століття. Уявіть собі тодішній Київ. Це не якась там провінція чи околиця, а столиця однієї з найпотужніших та найбагатших держав тогочасної Європи.
з якою змушені рахуватися і Візантія, і могутні західні монархії. На відміну від західноєвропейських королівств, де лицарські герби формувалися за дуже складними правилами класичної геральдики із зображеннями левів, орлів, схрещених мечів чи веж на громістких щитах. У Русі діяла зовсім інша, значно прагматичніша система. Це була система знаків княжої власності. Їх в історії ще називають двозубами та тризубами. Першим київським князем, чий особистий знак достовірно зафіксовано на історичних документах, печатках та зброї, був Святослав Хоробрий. Це був славетний полководець, який більшість свого життя провів у далеких військових походах. Його знаком був двозуб, лаконічний, суворий символ абсолютної військової влади та сили. Саме цей двозуб карбувався на важких свинцевих печатках, якими скріплювалися надважливі міжнародні договори, зокрема мирні та торговельні угоди з Візантійською імперією. Двозуб Святослава був своєрідним монаршим підписом, який гарантував непорушність княжого слова. Але справжній державницький прорив у цій власне символіці робить його син, князь Володимир Великий. Коли Володимир приходить до влади, офіційно хрестить Русь і починає будувати надзвичайно міцну, централізовану імперію раннього середньовіччя. Він бере знак свого батька і геніально його модифікує. Він додає третій, центральний зубець, остаточно перетворюючи родовий знак на той самий класичний тризуб, який ми з вами знаємо, власне, сьогодні. І це був зовсім не просто якийсь красивий візерунок чи якась там швидкоплинна данина якійсь там певній тогочасній моді. За часів Володимира тризуб стає офіційним державним маркуванням, справжнім візуальним брендом могутньої Русі. Він з'являється буквально на всьому, що мало суспільне чи державне значення. Тризуб масово карбують на перших власних золотих та срібних монетах, славнозвісних златниках та срібниках, які стали гучним символом економічної незалежності Києва. Його витискають на цеглині плінфі, з якої зводили тодішні шедеври архітектури, зокрема і славнозвісну Десятинну церкву. Цей знак прикрашав зброю елітної княжої дружини, пояси знаті, персні та вищі державні документи. Коли будь-який іноземний якийсь там купець, скажімо, з далекої Скандинавії чи багатого Константинополя приїжджав до Києва і тримав у руках товар зі штампом тризуба або отримував срібник із зображенням князя Володимира з одного боку і тризубом з іншого. Це було прямим, незаперечним доказом. Перед ним був витвір потужної, суверенної європейської держави зі своїм власним економічним стандартом і твердими законами. І, до речі, саме завдяки тому, що наші предки залишили в землі ці матеріальні докази у вигляді тисяч монет із тризубом, жодній імперії так і не вдалося остаточно вкрасти нашу історію. А щоб ми на цьому каналі і надалі могли так само системно руйнувати російські фейки, підтримайте нашу команду дарунку за посиланням в описі, і будуть в закріпленому коментарі. Також у вас зараз реквізити є виведені на екрані. Це найкраща інвестиція в правду, яка дозволяє нам створювати такі складні розслідування. А тепер давайте повернемося до історії і поставимо собі одне дуже просте, але максимально, як завжди, незручне для московитів запитання. Що в цей самий час, коли Київ карбував свої власні золоті монети з тризубом, будував величні кам'яні собори та укладав династичні шлюби з королями Франції, знаходилося на території сучасної Москви? Відповідь просто вбивча для їхнього роздутого імперського его. Там був глухий, непролазний ліс і дикі болота. Перші, навіть напівміфічні письмові згадки про якісь примітивні поселення на тому місці з'являються лише через кілька століть. Тобто через 1,5-2 століття після того, як Володимир Великий відкарбував свій останній срібник із тризубом.
На місці Кремля ще навіть не пахло жодною цивілізацією. І ось саме тут, у цій гігантській хронологічній прірві, криється головна причина радянського, а тепер і путінського тваринного страху перед нашим символом. Якщо тризуб – це офіційний державний знак Володимира Великого з 10 століття, і сьогодні цей самий тризуб стоїть на нашому державному гербі, то що це означає на практиці? Та буквально лише одне. Україна є прямою, єдиною, безперервною та абсолютно законною спадкоємицею Русі. Не Росія з її наскрізь вигаданою історією про якесь там перенесення духовного та політичного центру з Києва до Володимира на Клязьмі, ну а потім до їхньої там тої Москви. А саме Україна. Тризуб одним своїм існуванням просто перерізає горло російській концепції так званої імперської спадковості. Наш тризуб до їхнього двоголового орла, я думаю, що це так ще князь Володимир і, власне, задумав. Він знав, що виникне така Московія, і, власне, наш тризуб для цього і знадобиться. Він, як беззаперечний візуальний паспорт, показує всьому світу. Наша держава має глибоке коріння, що сягає тисячоліть. Ми абсолютно не потребуємо нічієї дозвільної грамоти з якогось там Кремля на власне існування. Бо ми формували європейську політику задовго до того, як вони навчилися будувати перші дерев'яні частоколи. Для них визнати тризуб означає публічно визнати, що вони вкрали нашу історію. Тому вони так і скажені. Тому вони намагалися представити наш герб як щось вороже та небезпечне. Після занепаду Русі та драматичної втрати державності під ударами монгольської навали тризуб, звісно, не зник нікуди безслідно. Він просто тимчасово перейшов у інший статус. Цей святий для нас символ залишився на особистих печатках удільних князів. Він фігурував у складній геральдиці багатьох впливових українських шляхетських родів часів Великого князівства Литовського. Він ніби заснув і чекав свого часу, надійно зберігаючи генетичний код нашої нації. І новий, по-справжньому масштабний спалах, який знову змусив імперію здригнутися від жаху, стався вже у 20 столітті, коли Російська імперія, ця гігантська тюрма народів, нарешті почала тріщати по швах і розвалюватися у вогні революції. Українці зрозуміли, настав час повертати своє і відроджувати власну державу. Лютий 1918 року. Миргород. Вулицями міста під звуки гарматних пострілів повільно пересуваються штабні вагони Центральної Ради Української Народної Республіки. Україна в вогні. Вона виборює свою довгоочікувану незалежність у важких кривавих боях із просто озвірілими більшовицькими ордами Муравйова, які саме прориваються до Києва. Молодій українській державі повітрям і кров'ю потрібен власний незламний символ, її візуальний прапор. Пропозиції на стіл керівництва сипалося безліч. Михайло Грушевський, видатний історик і водночас голова Центральної Ради, спочатку пропонував затвердити державним гербом Золотого Лева із Галицького гербового масиву або традиційного козака з мушкетом. Розглядалися навіть вельми специфічні варіанти із зображенням селянського плуга чи затиснутого в мозолястій руці робочого молота, як одвічних символів праці. Але Грушевський, як професійний історик, прекрасно розумів, модерній європейській Україні потрібен не просто красивий випадковий малюнок, їй потрібен сакральний знак, який міцно, буквально намертво зв'яже нову республіку з величчю давньої київської державності. І от 25 лютого 1918 року в невеликому містечку Коростень Мала Рада ухвалює історичне епохальне рішення. Офіційним гербом Української Народної Республіки визнається давній знак княжої держави часів святого князя Володимира. Розробку фінального графічного проєкту довіряють геніальному українському художнику і архітектору Василю Кричевському. Кричевський робить без перебільшення блискучі речі.
Він бере давній аскетичний княжий знак і гармонійно обрамлює його витонченим, стилізованим оливковим вінком, який у світовій традиції символізує мир та прагнення до мирної розбудови країни. Коли ж більшовицькі банди знову вдарилися до Києва, перше, що викликало в них дику ярість, це була поява тризуба. Цей знак масово з'являється на паспортах громадян УНР, на новеньких державних грошах, карбованцях і шагах, на кашкетах січових стрільців, на петлицях вояків армії УНР. Для Леніна, Троцького та всіх їхніх комісарів тризуб миттєво перетворився на червону ганчірку, і вони, як ті бики, кидалися на наш абсолютний символ непокірної і ворожої України, яку вони хотіли знищити просто під корінь. Вони зрозуміли головне: поки українці гордо носять цей знак, поки він дивиться на них із їхніх грошей і паспортів, ніякої радянської влади тут і близько не буде. Саме тоді, у 20-х і 30-х роках, починається масштабна, жорстока спецоперація з дискредитації символу. Всі книжки, газети та документи часів УНР вилучаються з бібліотек і спалюються на вогнищах. Паперові гроші з тризубом знищуються тонами. У українських художників, істориків та музейників, які хоча б словом наважилися, досліджувати княжу геральдику, масово заарештовують, відправляють на Соловки або просто розстрілюють у підвалах НКВС. Але ідеологія імперії знову прорахувалася. Знекровлена, але не зламана Україна відповіла на терор появою найпотужнішого збройного опору. У 40-х роках минулого століття тризуб стає невіддільним священним символом організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Повстанці карбують його на підпільних бофорах, своїх грошових документах, вишивають золотими нитками на прапорах у глибоких лісових криївках, власноруч виштовхують його на холодних металевих прикладах автоматів і гвинтівок. З цього моменту в радянських каральних методичках з'являється чітка залізобетонна установка. Кожен, хто надрукує, намалює чи хоча б сховає в кишені тризуб, це небезпечний бандит, фашистський поплічник і прямий ворог радянського народу. Вони панічно боялися навіть натяку на цей знак, бо знали, він наділений пам'яттю, яку неможливо вбити розстрілами. Післявоєнний час, здавалося б, остаточно закріпив радянський тотальний контроль. Всі осередки збройного опору жорстоко придушені, дисиденти під цілодобовим ковпаком, а суспільство загнане в жорсткі рамки офіційної ідеології. Але негласно підпільна війна Комітету державної безпеки, скорочено КДБ, проти тризуба не припинялася ані на єдину хвилину. У 70-х роках всередині радянських спецслужб існували цілі секретні аналітичні відділи, посадові особи, яких спеціально займали моніторингом буквально просто найменших оцих всіх націоналістичних проявів і спроб відродження забороненої символіки. Якщо раптом у якійсь звичайній сільській школі на стінці чи, можливо, крейдою на дошці з'являвся ледь помітний контур тризуба, це розцінювалося як надзвичайна подія державного масштабу. Собі уявіть весь цей абсурд. Так? Якась дитина десь, можливо, побачила, можливо, уявила, намалювала тризуб, і це все з союзного масштабу зразу злочин, трагедія і так далі. Наскільки панічно вони боялися нашої символіки. Туди негайно виїжджала оперативна слідча група з обласного центру. Починався тотальний обшук, допити переляканих вчителів, директорів та батьків. Цієї, власне, дитини, оцих всіх, можливо, так само учнів, які навчаються в класі. Згадайте ту саму драматичну історію Віктора Кукси та Георгія Москаленка, з якої ми починали наше розслідування. Знаєте, як саме радянські чекісти змогли їх вирахувати через 9 місяців після тієї нічної акції на даху Київського інституту? КДБ провів масштабну спецоперацію загальнореспубліканського масштабу.
експерти-криміналісти перевірили тисячі зразків тканин, порівнювали мікроскопічні шрифти старих банкнот, вивчали кожен шов саморобного прапора. Імперія витратила величезні державні кошти, тобто ваші кошти, бо всі державні кошти – це надбання народу, чи це було в радянський період, чи це зараз в період України. Тобто весь Радянський Союз просто колосальні суми коштів витратив на те, для того, щоб покарати двох якихось молодих хлопців за один єдиний намальований символ. Або візьміть долю видатної львівської художниці та дисидентки Стефанії Шабатура. Ув'язнення в таборах суворого режиму вона отримала у 70-х роках за те, що в її мистецьких роботах та екслибрисах експерти КДБ угледіли приховані елементи та стилізацію під український тризуб. Вдумайтеся в цей абсурд. Людину кинули за ґрати просто за те, як вона проводила лінії на папері. Каральна машина шаленіла від найменшої згадки про цей знак, бо чудово розуміла його сакральну енергетику. Тризуб володів неймовірною здатністю пробуджувати національну пам'ять і руйнувати нав'язане почуття меншовартості навіть у тих людей, які народилися і виросли під звуки піонерських маршів. І от наприкінці 80-х років радянський колос починає стрімко тріщати по швах під тиском економічної кризи та національно-визвольних рухів. На вулицях українських міст знову масово з'являються синьо-жовті прапори та золоті тризуби. Спочатку на мітингах Народного руху України, а згодом і біля міських рад. Комуністична номенклатура в паніці намагається заблокувати неминуче. Історичний момент істини настає у серпні 1991 року, коли після провалу державного перевороту в Москві Верховна Рада України ухвалює акт проголошення незалежності. До речі, якщо ви не бачили ще наше відео, яке буквально недавно вийшло, та воно, скажімо так, приурочено до 35-ї річниці, власне, незалежності України, але, скажімо так, де юре це є незалежність, де-факто це є відновлення незалежності. І от, власне, оці моменти, такі, вони, власне, розкриті в цьому відео. Тому, якщо ви ще його не бачили, закликаю додивитися це відео до кінця і обов'язково переглянути за те, як створювалася наша незалежність і чому, власне, ми її здобули, а не відновили. Але країні потрібні головні державні атрибути. Тоді розгортається чи не найзапекліша політична баталія в новому українському парламенті. Комуністична більшість категорично відмовлялася затверджувати тризуб державним гербом, лякаючи депутатів і суспільство черговими страшилками про руйнування стабільності та націоналістичний реванш. Вони до останнього чіплялися за свої звичні серпасті символи. Але змінити хід історії вже було просто неможливо. 19 лютого 1992 року Верховна Рада остаточно затвердила малий державний герб України – золотий тризуб на синьому щиті. Закон княжої держави повернувся на своє законне місце після десятиліть підпілля, крові та заборон. Сьогодні ми з вами живемо в ті часи, коли історія знову відкритим текстом перевіряє нас на міцність. Подивіться уважно на те, що роблять російські окупанти, коли їм вдається зайти до тимчасово захоплених українських міст у Бердянськ, у Мелітополь, у Маріуполь чи на лівобережжі Херсонщини. Перше, що вони роблять, це аж ніяк не відбудова доріг і не налагодження якогось мирного життя. Вони одразу ж збивають з адміністративних будівель, шкіл та пам'ятників український тризуб. Вони демонтують його важкою технікою, демонстративно палять українські підручники історії і дуже часто одразу повертають на п'єдестали тих їхніх клятих ленінів, недобитих ляльок та всю радянську символіку. Чому вони роблять це, власне, з такою огидою і завзяттям?
Та тому, що завдання у них залишилося абсолютно тим самим, що й у 1918 і в 1937 і 1966 роках. Вони досі смертельно бояться цього знака. Вони чудово знають і розуміють, там, де на домі чи на формі стоїть тризуб, там є незламна Україна. Там є жива пам'ять про князя Святослава, про Володимира Великого, про героїв УНР, про шістдесятників і про дисидентів, які не зламалися в катівнях КДБ. Тризуб – це не просто декоративний герб із набридливого шкільного підручника геральдики. Це закодований генетичний код нашої свободи. У його міцних, струнких лініях кожен українець сьогодні бачить щось своє, рідне і неповторне. Хтось чітко щитує зашифроване слово «воля». Хтось бачить гордого сокола, що стрімко падає на здобич, захищаючи свій дім, а хтось тисячолітню зброю, яка успішно пережила падіння вже кількох кривожерливих імперій і обов'язково переживе нинішню. Вони щиро думали, що зможуть легко стерти нашу пам'ять, переписати українські архіви та змусити нові покоління соромитися свого величного коріння. Але сьогодні золотий тризуб знову гордо сяє на наших бойових машинах, на важких шевронах українських воїнів на передовій і в серці кожного з нас. Пам'ятайте, той слюсар Віктор Кукса у травні 1966 року підняв над Києвом прапор із чорним контуром тризуба зовсім не дарма. Він знав, що правда завжди сильніша за будь-які імперські заборони. Якщо вам сподобалося це глибоке історичне розслідування, обов'язково поставте міцну вподобайку під цим відео. Напишіть у коментарях, які ще радянські та російські міфи ви б хотіли розібрати разом із нами у наступних випусках. І обов'язково підпишіться на канал Контури Історії. Знайте свою справжню історію, бо той, хто пам'ятає своє минуле, ніколи не втратить свого майбутнього. Долучайтеся до фінансової підтримки нашого каналу, робіть дарунки нашому каналу, підтримуйте мене як автора, мене звати Назар. Ось я, власне, автором цього YouTube каналу. Підтримуйте всю нашу команду, бо направду це зараз потрібно. Потрібно тримати також інформаційний фронт, і, власне, наш канал, він цим зараз і займається. Бережіть себе, побачимося в наступних випусках. І слава Україні!